На Хортиці майструють копію давнього козацького човна «Дуб». Його відтворять за кресленнями 1736 року. За часів російсько-турецької війни на таких суднах запорізькі козаки атакували Очаків і Кінбурн. Історики кажуть, це був перший в Україні десантно-штурмовий корабель, який вміщував близько 30 членів екіпажу і був оснащений гарматами. Ідею спорудити дуб фахівці виношували понад 20 років. І ось зараз зважилися це зробити. Уже зібрали корпус, далі роботи триватимуть у спеціальному ангарі. На будівництво човна піде не менш як рік, потім його спустять на воду. Це вже відділка, герметизація, шпакльовка, обробка поверхності, пропітка корабельним варом, який ми будемо готувати по древнім технологіям. Это изготовление банок для гребцов, изготовление весел, мачты, шитье парусов. Собираемся делать, в общем-то, из домотканого ручной работы ткани. Ну, постараемся сделать максимально исторически достоверным судном.